Ситуація зі світлом в Одесі залишається складною. Все через регулярні ракетні атаки окупантів. Про це повідомила місцева влада. Станом на 28 січня в Одесі та області не вистачає генерації. Раніше в регіоні і були невеликі ліміти електропостачання, і стабілізаційні графіки виконувалися з проблемами. Однак після удару 26 січня, коли ворог влучив в енергетичні об'єкти, світло в жителів міста є лише по кілька годин на добу. Сергій Брачук, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації, з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас, доброго ранку. Вітаємо. Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги. Ну, ми бачимо, що ви теж зараз вмикаєтесь до нас в ефір при такому освітленні, я так розумію, який ви створили сам собі. Остання цифра, 15% від потреби енергозабезпечення Одещина отримувала. Зараз як виглядає ситуація зі світлом? На жаль, дійсно, після ракетної атаки 26 січня ситуація стала гіршою. Ми говорили про те, що після влучання 10 грудня минулого року у нас не були ліквідовані, на жаль, усі наслідки тих влучань, тому що ситуація була доволі складною. Такі великі втрати були саме в енергетичній інфраструктурі нашого регіону. Ну і, власне, 26-го, звичайно, добре відпрацювали сили протиповітряної оборони. Тоді 4 ракети було знищено над Одесою та Одеським районом. Але оте влучання, що було в об'єкт критичної енергетичної інфраструктури, на жаль, призвело до того, що дійсно сьогодні лише по кілька годин максимально надається електропостачання до побутових абонентів. Тобто ми говоримо про мешканців Одеси, перш за все мешканців Одеського району, дещо краща ситуація у нас на півночі регіону, трошечки гірша на півдні, але найскладніша саме в Одесі і в Одеському районі. Дійсно, ці кілька годин вони навряд чи повноцінно рятують сьогодні мешканців нашої області, але подякую одеситам за розуміння ситуації. Енергетики працюють цілодобово, не дивлячись на ту складну погодну обстановку, яка сьогодні складається в регіоні вже другу добу. Ми говоримо про наліпання мокрого снігу, ми говоримо про мороз, правда, слава Богу, невеличкий, про вітер. Тому це, звичайно, ускладнює роботу. Але закликали мешканців регіону, зараз це теж нагадаю, що треба підготуватися і завжди бути готовим до того, що, по-перше, ворог може продовжувати наносити ракетні та авіаційні удари, і ми це можемо очікувати буквально кожної хвилини. Так само і ми можемо говорити про те, що треба забезпечити, підготувати певний запас і води. Хоча ситуація щодо води, у нас критична інфраструктура, вона повністю відновлена, вона вистояла. І зараз енергопостачання до цих об'єктів критичної інфраструктури є. Тобто ми говоримо про водовідведення, про водопостачання, ну про електроенергію, я вже сказав. Звичайно, там, де насосні, маленькі насосні, перш за все, залежить від електропостачання, то є певні проблеми з опаленням, але всі великі котельні по місту, вони вмикаються. Звичайно, ситуація дуже складна, ви, власне, це бачите зараз на власні очі. Чи можемо ми зрозуміти, скільки потрібно часу для того, аби стабілізувати, ну, бодай, зробити більше, ніж 2-3 години на добу світло в оселях одеситів? Чи наразі ми не можемо це сказати? На жаль, я не буду давати прогнозів. Взагалі, під час цієї війни один прогноз можна давати. Це те, що ми переможемо, прийде очікуваний мир. Що стосується ситуації, я сказав, що енергетики працюють цілодобово, понад 200 бригад, аварійних бригад зараз виконують цю роботу. Тому ще раз сподіваюся на розуміння одеситів, що ситуація є непростою. Вона не критична. І коли я кажу про некритичні ситуації, то перш за все маю на увазі те, що ми знаємо напрямки роботи, ця робота виконується, і знаємо, що необхідно зробити технологічно, технічно у тому, щоб ситуація дійсно хоча б трошечки покращилася. Ви абсолютно вірно помітили про генерацію, тому зараз ті райони, які, наприклад, Одеський район, не може взяти цю генерацію в зв'язку з влучанням об'єкт критичної енергетичної інфраструктури, це все не пропадає, ця генерація, вона піде в інші територіальні громади нашої області. Там ситуація буде трошечки кращою. Ми працюємо і тримаємо стрій.
Так. Ми сьогодні вранці вже поспілкувалися з Наталією Гуменюк, це керівництво прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь». За її повідомленням, зараз в акваторії Чорного моря знаходяться 15 кораблів агресора на бойовому чергуванні, 3 носії крилатих ракет і також на бойовому чергуванні перебувають 2 великих десантних кораблі. Ми розуміємо, що створюється певна загроза, в тому числі і для самого міста Одеса. Як ви можете оцінити рівень цієї загрози? Враховуючи те, що ці кораблі, в принципі, там на дрейфі за достатню кількість кілометрів. Ми говоримо про те, що ймовірність ракетних ударів, і, зокрема, з акваторії Чорного моря залишається на рівні висока. Ви ж бачите, що у нас вчора на вечір було 16, зараз 15 кораблів, але кількість ракетоносіїв не зменшилась. А навпаки, якщо брати в порівнянні 12 годин назад, то навіть збільшилось. Було 2 ракетоносії, зараз 3, це 20 калібрів. А це загроза. Це загроза, тому що ці калібри, вони можуть летіти не лише на територію нашого міста, нашої області, а тактико-технічні характеристики цієї зброї, це крилатих ракет морського базування, дозволяє завдавати ударів і по інших областях нашої держави. Тому, звичайно, відзначаємо, що ця ймовірність, ще раз кажу, на дуже високому рівні. Ну і кораблі супроводження, ви бачите, великі десантні кораблі, інші кораблі допоміжні. Це все говорить про те, що ворог несе дійсно бойове чергування і готовий до удару. Ну, а ми розуміємо, що Одеса готова відбивати можливі такі атаки. Наскільки наш тут рівень підготовки зараз? Ну, якщо ми говоримо про сили протиповітряної оборони, то, як показує статистика, саме Одеський напрямок, південний напрямок, звичайно, це і Миколаївщина, звичайно, і Херсонщина, відпрацьовує завжди дуже ефективно. Коли ми говорили про те, що перші атаки, наприклад, дронами «Камікадзе», були нанесені саме по Одеській області. І тоді вчилися, як кажуть, з колес, саме тут вчилися збивати ті шахеди. І ви бачите, як рівень підготовки щодо протидії і дронам «Камікадзе», і ракетам, він сьогодні високий у всіх силах протиповітряної оборони. І я впевнений, що цей південний досвід, він використовується сьогодні на рівні держави. Звичайно, ракети у ворога ще є, є ті ракети, які досить важко збивати. Тим не менше, звичайно, ми готуємось, звичайно, ми готові. А стосовно ймовірних висадок десантів? Давайте я відповім так, що намагання висадити десант у Чорному морі поблизу берегів Одеси перетворить наше Чорне море для ворога на мертве. Трошки до економічно-політичних питань також, пане Сергію, ну і військових, зокрема, тому що є інформація від Мінагрополітики, що Росія саботує роботу інспекції, зокрема, виконання зернової угоди. І от в контексті зернової угоди Одещини хотіла би розпитати вас, чи дотримується зараз Росія певних правил, чи виконує зараз угоди, що відбувається саме в цій площині? Ну, якщо ми говоримо про дотримання правил Росії, то ви ж розумієте, що правила і Росія – речі просто несумісні. А тим більше під час війни дійсно цей саботаж відбувається. Згадайте хоча б підписання угоди про зернову угоду, і буквально не пройшло ще і доби, а Росія вдарила по території Одеського морського торгівельного порту. Так само, як продовжує наносити удари по енергетичній інфраструктурі нашого регіону, а звичайно, це пов'язано із виконанням тих домовленостей, які існують саме в рамках зернової угоди. Звичайно, шторм, він трошечки гальмує вихід і захід у порти Суден, які працюють за цією угодою, але це нічого в порівнянні з тим, що допускає і що робить Росія саме під час цієї роботи, під час перевірки, вірніше її відсутності, тих суден, які виходять з портів Великої Одеси і рухаються до портів призначення. Тим більше, коли ми говоримо про те, що ініціатива президента – це коли наше українське зерно йде до найбідніших країн світу і фактично рятує, і юридично, і фактично рятує населення тих країн від голоду, тому що це зерно там дуже необхідне. І от таке четверте судно має вже працювати, але проблеми є. Так само, як є створена штучно пробка
і в Босфорі, тому що Росія просто не з'являється на перевірку цих суден. Обсяги впали, звичайно. Вони не такі, як були порівняні навіть там з жовтнем, коли почалися перші ракетні удари, з листопадом. Але сподіваюся, все-таки вирівнюється, і запорукою цьому будуть, в тому числі, і успіхи Збройних сил України на інших ділянках фронту. Тільки так. Спасибі, пане Сергію. Дякуємо дуже. Сергій Брачук був з нами на зв'язку, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації.